Всім привіт! Мене звуть Кристина, мені 31 рік, я з міста Маріуполь. У мене вища освіта. 10 років я працювала у 3-й міській поліклініці. До самого початку війни. З 24 лютого до 3 березня ми ще могли виходити на роботу. З 3 березня ми не могли вийти навіть із під'їзду. Мешкали ми на вулиці Селинського, на 5 поверсі. 3 березня ми вирішили спуститися до сусідів на перший поверх, бо було дуже страшно. В наш район вже почали прилітати гради. З 3 березня до 10 ми жили у сусідів. Готували їжу на кострі, коли це було можливо. А 10 березня снаряд прилетів прямо під наш під'їзд. Ми з донькою спали біля стіни, роздався гучний вибух. Вилетіло все стекло, та двері повилітали, піднялася пилюка. Ми дуже злякалися. Тоді під під'їздом було нашого сусіда. Він не встиг сховатися у під'їзді. Ми вирішили піти у підвал сусіднього дому. З 10 березня до 16 березня ми сиділи у підвалі, навіть не виходили на вулицю готувати їжу, бо наш район постійно обстрілювали. 16 березня вранці снаряд прилетів у під'їзд дому, та у підвалі піднялась пиль, стіни сильно дрожали. Почали гучно літати самоліти над нами, як і бомбили місто. Ми вирішили виїжджати. Я, донька та чоловік. Виїхали ми на вулицю Митрополицьку. Та у дворах, прямо на ходу, у нашу машину потрапив снаряд. Машина вибухнула. Нас підкинуло дуже сильно. Та коли я прийшла у тяму, я побачила, що донька загинула. Чоловіку підірвала руку. А потім побачила, що в мене немає ніг. Я пам'ятаю, що чоловіка першого віднесли до лікарні. Він більш подавав надії на життя, ніж я. Я залишилася у машині з донькою. Вже почала теряти сознання, але ці люди, посторонні люди, ми їх не знали, віднесли нас, мене, до лікарні. Я ще встигла в лікарні назвати свої дані та потеряла сознання. Прокинулася вже в реанімації. Була ніч. Я почала звати медсестру на допомогу, бо почала задихатися. Знеболювач не було взагалі, тому приходилося терпіти. Задихалось, тому що в мене була пробита легень. Та прийшов лікар та наживу поставив мені трубку у легень, щоб відкачати кров. Ще неділю я пролежала у реанімації, а вже потім мене перевели до мужа у палату. Ще 2 тижні ми пролежали під обстрілами у лікарні, та десь 29-30 березня зайшли вже російські медики,
та вивезли нас у Макіївку. Макіївки у лікарні ми пролежали 2 тижні. Та нас виписали, і через всіх знайомих, як могли, ми виїхали до Латвії. На кордоні з Латвією нас вже чекала швидка допомога. Та швидкою допомогою нас доставили у Ригу, у травматологічну лікарню. Там було ще багато операцій, тому що в мене було зараження крові, заражені ніг. Бо в Маріуполі ліків не було, перев'язки майже не робили. Ноги почали гноїтися, тому мене декілька разів оперували. Вже у різі. Потім, завдяки волонтерам з Риги, ми відправилися до реабілітаційного центру в Айварі, це у Юрмалі. Там мені зробили мої перші протези. Але вони не дуже гарного якості, тому що вони не функціональні, вони звичайні. Ну, як палки, можна сказати. І я не можу на них ходити. Зараз ми шукаємо програму по біонічним протезам і намагаємося зв'язатися з США та Німеччиною, щоб нам допомогли. Бо я дуже хочу навчитися ходити. Хочу подякувати усім, хто робить репости, хто донатить, хто кидає ссылки на різні організації, всім, хто відгукнувся. Велика подяка. Бережіть вас всіх, Господь. Разом, я думаю, ми все зможемо. Дякую.